Яскравим маскарадом відганяли злих духів у гірському селищі Мілювка на півдні Польщі. Барвисте видовище там влаштовують з нагоди Нового року вже кілька століть. Місцеві мешканці перевдягаються у демонів та відьом і танцюють під гучну музику. А ще змагаються у вправності володіння батогом, щоб налякати нечисть і вберегтися від темних сил.